Привіт, друзі! Я вирішив зробити переборочку купюр 200 гривневих. Потрапив мені в ручки корінець такий, тимчасове користування. Ну, 20 тисяч гривень, власне. І спробуємо подивитись. Тут в основному купюри це 2007 до 2014 рік. Є очевидно, можливо, трапиться 19-й. Ще який рік новіші купюри. В принципі, там немає щось дорогого, але давайте передивимося. Всі от дружно дивляться, які там номери, тому подібне. От і ми глянемо, що ми тут знайдемо. Що ж, давайте шукати. Все це бушне, було в користуванні. Нових купюр тут, схоже, нема. Ну, подивимося. Отож, 2007 рік, нічого нема. Дивимося радари, антирадари і тому подібне. Я це ще чесно не дивився, тому дивимося разом. Так, нічого цікавого, як завжди. Але раптом. Якщо ви щось побачите, те, що я пропустив, чи ви знаєте серії, які являються дорогими, у мене нема каталогу за греби. Напевно, треба придбати. Нічого поки що не бачу. Серії я також, мабуть, шукати потрібно. По-доброму ж якісь дефекти шукати потрібно. Так. Нічого нема. Ні радари, ні антирадари. В принципі, в цьому стані купюри вряд ли будуть цінні якісь. Так, що пришвидшим трошки, ні? Так, нічого. Нічого, нічого. І знову нічого. І нічого знову. Абсолютно нічого. Це і завжди нічого. І так далі нічого. В основному 14-й рік трапляється, так? Не знаю, там підписи дивитись, не дивитись. В принципі, вони не мають цінності також у 2014 році. Ну, ХЖ 600, далі нічого. Щось не помічаю ніяких радарів, антирадарів. В принципі, в кінці відео покажу, що в мене вже не збиралось в заначку. Насправді, я їх сприймаю як заначку. Бо цінності нереально ніякої не представлятимуть, напевно. Ну, невеличка додаткова вартість, 2007 рік в поганому стані. Далі, 11-й, 14-й. Ну, посередині три двічки, ну це таке діло. Потрібно, щоб всі були цифри одинакові. Ну що, невже не трапиться жодного радару, антирадару, хоча б хоч щось, щоб втішити нашу колекціонерську душу. Поки що нічого не бачу. 14-й, 7-й. Так, нічого не цікавого. Ніби 13-го року в ідеальному стані вже мають якусь цінність, чи я помиляюсь. Такого справжнього каталогу я не маю, щоб по серіях перевірити. Але тільки по роках загальний. І хто хоче, подивіться. Посилання на букву І натисніть, там є відео про каталог банкнот. Простенький, та не простенький. Я колись зробив огляд, придбав одного ютубера. Так, нічого не було. Ну, як завжди не везе. Що таке не везе, як з ним боротись? На жаль. Ну, 32, 38, 36, таке. Нічого. Знову нічого. І знову нічого. Ось таке йде щось. Так, нічого. 706, 5, 701. Ну, якби 701, 5, 701, можливо, воно було підкласти на майбутнє, коли звернеться інтерес до радарів, антирадарів. 752, 754, 2 також, напевно, нічого. Знову нічого. 21, 11, 28, Тарас Григорович. Не думаю, що воно щось варто.
Так, знову ж далі йде. Нічого. Ну, невже? Ну, взагалі нічого. Ну, так, хоч щось близьке хоча б. І нічого, ну. Бачите, як то перебирати. Їх мільйонами треба перебирати, щоб щось знайти. Навіть близьке до того, що потрібно. Ось закінчуємо. Як бачите, стандартна пачечка в 100 купюр не дала нам ні однеї банкноти. Тож де вона назад? Туди, де я її взяв. І давайте перейдемо до того, що я вже колись знайшов. Трошки купюр 200 гривневих, які я раніше вже колись відклав. По факту, я тут нічого не виграв, не програв, тому що це останні пару років. Останні пару років там курси сильно не мінялись, тому це в мене як заначка. Тому що ймовірність, що я їх продам комусь за якісь грубі гроші, буде низькою. Тож дивимося, які в нас є номерочки. Отож, купюра 2007 рік, в поганому стані, 5 трійочок перших. Серія ЄГ, ну, отакі от. Що в ній цінного, ну, не знаю. Підкажіть, хто знає з боністі. Далі, ну, просто номер такий, гарненька є, 4 нуля з першої, 836, ну, типу початок серії. Теж у нас 2011 рік. Теж, думаю, не сильно вона більше коштує. Далі трапилось мені в обміннику. От така купюра ПЄ 7 і 6 шісток. Ну так, кому як, хто це сприймає, це 2013 рік. Ну, купюра також під реставрацію, треба вирівняти, помити трошки. Вона, вроді, не надірвана чи надірвана. Ну, ані є надрив. Ну, в принципі, в продажі, кому потрібно, можу продати. Але в якому стані вона є, в такому вона є. Тут у нас надривчик на перегині, та й кути, ну, з обігу купюра. В обміннику на долари поміняли. Ну, вирішив залишити, щоб полежало. Оце найкраще, що в мене траплялося за весь період, що я от вишукував ці антирадари, радари і багато номерів підряд. Йдемо далі. 14-й рік. Кілька купюр. І УХ 747, 0747. Такий ось. Радар повний. Абсолютний радар. Ну, гарно. Гарний номер. Купюра не в ідеальному стані. Теж з обігу. Хто там підпис? Хто розбирається? Подивіться. Чи то Кубів, чи то Гонтарева, ну, скоріше всього, Гонтарева, напевно. Йдемо далі. 5-5-рок, 4-5. Ну, як би так, ну, якби тут замість четвірки п'ятірка була, ну, банкнота, очевидно, коштувала. Це 14-й рік. Стан також середній такий. Так. Тобто. 14-й, так. Кубів чи Гонтарева. Треба хоч підписи вивчити, правда? Ото так вирішив зняти і на тобі. І далі отака цікава купюрка 14-го року. СЄ 764, 6-764. Теж такий ось ну, радар чи антирадар. Як, як їх розрізняти, треба ще розібратися, так? І а тут вже підпис інший. Напевно, це все-таки Кубів. СК, ну. Окей. Далі. Ну, тут просто УЗ 7,55 і 4 двійки. Ну, таке собі, ну, але що маємо, те маємо. Поки що вони мають однакову цінність, в принципі. Так що хай лежать. Ну і для зразка дві купюри 2019 рік. Така ось пані Леся. Нового зразка 2019. Підпис у нас в 2019 був Смолія. Ось номерки просто підряд.
В пресовому стані, але все рівно вони вже були трошки в обігу банківському чи де. Вони не йшли напряму із корінця нового в мене, а просто в купі обігових купюр. Ось отак ось така ось ситуація. Щось мені не з монетками не везе, не з купюрами не везе на номери. Тож про монетки, до речі, теж гривню перебирав монет. Теж відео, посилання буде під відео. Подивіться, гляньте, може я щось пропустив. На цьому до побачення. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь головне на канал. Щастя вам!